Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». З вами Юлія Кривошеєва і пропоную спланувати новий день – 8 жовтня, згідно астрологічних порад. Овни, не виключено, що сьогодні вашу увагу привернуть фінансові проблеми. Вивчайте їх і беріть до уваги лише ті дані, в яких ви особисто впевнені. Тільці, першу половину дня постарайтесь провести на природі, а вечір присвятіть відпочинку, так як вірогідні втома і млявість через зниження енергетичного потенціалу. Близнюки, якщо сьогодні вам запропонують поїздку, погоджуйтесь. У дорозі на вас чекає удача. Далеко від суєти відкриються нові перспективи. Поспішайте скористатись цією можливістю. Раки, гармонійне поєднання задуманого і зробленого допоможе вам сьогодні добре і яскраво відпочити, здійснити яскісний перехід від потаємної мрії до її реального здійснення. Леви, не варто налаштовуватись сьогодні на вирішення глобальних проблем. Перш ніж вас закрутить верхсправ, подбайте про затишок і гарну погоду вдома. Діви, день сповнений хвилювань і суєти, тому зірки радять не поспішати і стримувати свої емоції. Холодний розум – найкращий порадник у кризових ситуаціях. Терези, занурюючись в справи з головою, не забувайте про друзів і рідних. Не засмучуйте їх своєю неувагою. Тепло і щирість ваших відносин стане запорукою успіху. Скорпіони, день під егідою Сатурна закликає вас до діловитості і конкретності. Він сприятиме справам буденним, але необхідним, а ось вечір – для задоволення. Стрільці, енергетично потужний день. Місяць знаходиться у вашому зодіакальному домі. Настав сприятливий час для романтичних зустрічей, ділових контактів та емоційного наповнення. Козероги, сьогодні будь-яка справа зажадає від вас набагато більше зусиль і часу, ніж ви припускали. Причому результати можуть не виправдати ваших очікувань. Відпочиньте. Водолії, уважно поставтесь до свого здоров'я. Щоб уникнути прояву різних захворювань, прийміть профілактичні заходи, корисні водні процедури, ранкові та вечірні прогулянки. Риби, спокійний день, але можливі клопоти у зв'язку з несподіваними візитами гостей. У цілому ж присвятіть себе родині. При спілкуванні з дітьми тримайте себе з ними на рівних. А прощаючись, я бажаю, щоб ніякі астрологічні зміни та зміни у погоді не зіпсували вашого настрою. Частіше посміхайтесь та більше проводьте часу з оптимістичними настроями. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра, в цей же час, на телеканалі «Місто».